Автопротест організували представники малого та середнього бізнесу. Серед вимог до влади – зменшити навантаження на підприємства під час карантину, а також звільнити від усіх податків протягом 2020 року підприємства, які постраждали в період карантинних обмежень. Многие из нас просто закрылись, потому что мы не знаем, сможем ли мы, сколько продлится карантин, сможем ли мы далее работать. Мы закрыли свои объекты. Многие из нас, из предпринимателей, уволили своих сотрудников. Это огромные потери как для нас, как финансово, так и эмоционально, потому что мы годами работали в налаженном режиме. Учасники акції – підприємці. Жаліються на збитки, яких зазнають під час карантину. Кажуть, підтримки від влади не відчувають. Зараз бізнес не працює. І як він почне працювати? Люди після виходу з карантину не підуть одразу там купляти якісь речі не першої необхідності. Чи вони побіжуть в салони? Я вважаю, що буде спад і дуже великий. Зараз стоїть питання про те, як допомогти вижити, пережити ще як мінімум хоча б до кінця року оцим бізнесменам, які зараз стоять в цьому малому, скажімо так, і навіть середньому бізнесу. Ілона – власниця магазину жіночого одягу. Каже, сумнівається, чи вдасться перезапустити свій бізнес після тривалої паузи. Я зараз розумію, що мені треба вийти, заплатити всім багато-багато, а мені ще треба перезапускати бізнес. Я ще не знаю, буду ли я закриватися, чи я зможу далі працювати. Или мені придеться їхати куди-небудь. Искать лучшие доли. У меня был продавец, я не знаю, придет ли он ко мне на работу, понимая, что никто не побежит в магазин женской одежды покупать эту самую одежду после кризиса. Кілька десят автівок сформували колону та вирушили містом до міської та обласної рад. Представникам органів влади учасники протесту передали свої вимоги. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.